Це майбутня кімната для відпочинку. Тут волонтери розпочали шпаклювати стелю. Зовсім не важко, це мотивуюче. Нас підтримує наш майстер, дуже хороший, нас всього навчає, тому це не є важко. Допомагає дівчатам майстер проекту «Будуємо Україну разом» Сергій Костюк. Чоловік каже, зараз стіни готують до фарбування. Зараз стіни поштукатурені сірим кольором, і воно знаходиться в такому сипучому, грубому стані. Ми їх шпаклюємо, щоб стіни були гладкі, ідеально рівні. І далі буде йти покраска. Це перша кімната для відпочинку, ми вже майже її закінчуємо. Потім ще раз повторно пройдемо і будемо займатися іншим. Також в приміщенні оновили систему опалення. Тут дуже був слабий поток води від того будинку, і нам довелося встановити допоміжний насос, щоб нам додавало давлення на систему, щоб було і душ, і так само, щоб у котлі було давлення для системи. Також довелося трохи котел ремонтувати, бо його ніхто час від часу не ганяв, бо не вмикав. Система трохи була застаріла. Зараз працюють всі батареї, всі поверхи, приміщення повністю отаплюється, а також цей котел гріє нам теплу воду в душ. Бережани, 59-те місто, де волонтери проекту «Будуємо Україну разом» допомагають ремонтувати приміщення, каже волонтерка Ганна Іванова. Почали діяти в 14-му році. Ми почали спочатку на сході то робити, допомагати сім'ям просто облаштовувати домівки, щоб їм було куди повернутись. А потім ми зрозуміли, що не тільки сім'ї на сході потребують допомоги, але й вся Україна. І з того моменту, десь 16-го року, ми почали їздити по всім областям України. Я сама з Кривого Рогу, до нас приїжджають з Харківщини, зі Львовщини, з Закарпаття, з Одещини, дуже багато. За 5 років у нас побувало понад 2500 унікальних волонтерів. Будинок, у якому зараз триває ремонт, знаходиться на території Мисливського палацу Потоцьких. У ньому колись жила прислуга. Ідея відкрити у цьому приміщенні геріатричний центр належить Бережанському Карітасу. Оскільки там верхній корпус, він вже наполовину зроблений з ремонтами, ми думали, давайте ми ще доробимо ремонти і втілимо цю ідею. Звичайно, це все волонтерськими засадами, і силами, і коштами, і ярмарками різними, які ми організовували. В будинку ми можемо приймати житлових місць до 20. Це спокійно, з великим комфортом, тобто може по двоє чоловік жити в одній кімнаті. Ми плануємо, що люди будуть жити наверху, а нанизу будуть більше займатися такою, буде столова, їдальня, кухня, така світлиця, де вони будуть разом проводити час. Волонтери проекту «Будуємо Україну разом» працюватимуть у Бережанах до 19 жовтня. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.